тижня, поки той весь базар обійшла, і треба ж було дотягнути з тими подарунками, га? Ох, ну нічого, я ж всього накупила. І ковбасинка буде до столу, смачна. І за хлібчик не забула. Ох, а ось і гіркенько до столу буде. Є, приходьте. Ох, а сало, сало ж то яке. Ой, з прорістю. А пахне ж то як. Дуже смачне, дуже. Ой, на базар ходила, усі гроші розпустила, за те всього накупила. Ух. Танцюй, танцюй, мила. Хата не ведена, колядники вже на порозі, а ти не танцюй. А ти дивишся, га? Свиній ходив, заложив. Та чуж ти стоїш, га, ти нещастя моє, перевінника. Та хоч у хаті підмети, га, а я піду мак до куті зі мну. Оце якби не я, і хата б не мати на праздник була. Ви Бугаєві не дала, хату не підмела на свята, і хата не мати на була, як ти. І що ти там оту бурмочеш, га? І бурмочить, га. Ну, ту. Та йди ж, кажу тобі, швидше мені замітай. Та йди перевдягайся, а то ж колядники прийдуть та застануть за таке опудало. А якщо я опудало, то ти сама. А я піду перевдягнуся, не може господарю так гостей зустрічати. І... та й сама прибралася, нарядилась і витанцьовує. Іди перевдягайся, та не бурчи, іди вже. Ох, горе ти моє лукове, га. Ох. Ну що ж, уже вечоріє, а колядників усе й немає, і немає. Мабуть, колядувати розучилися. Оце як згадаю, як ми дивували, як же ми колядували. Не ті часи, що не кажіть, а таки не ті, да. Господарі, чи пустите до хати? Заходьте, заходьте, гості дорогі! Добрий вечір, Росінько! Добрий вечір, дуже раді бачити вас! Заходьте на святку! Просимо, коляджуйте! Yeah.
вітає і щастя вас благословляє. Ой, гарно ж таки, да, батько, да, гарно колядує. Хочеш побачити? Та може
б і хотіла. Давай, присядемо, так я буду. Рядемо. Ох, Олексієчко, що ви робите? Та хто його знав? Якби я був паном, то я б сів би і вкрав би тебе. А потім викинув би, як не потрібно. Якби я був, та й над панами пан, та й тут тебе любив би. Хоч би мені давали одежі на весь рік, чи пору волів, чи хоч би наставляли самим отаманом. Я б нічого не захотів, крім тебе одної. А от про мене? Хай би до мене зводився не те Шестицько, а сам сотник. Та давав кілька разків на мисто з дукатами, та справив би мені бойову юбку та каламайкову спідницю. От їй Богу, плюнула б йому в очі і пішла тільки за тебе. Бач, де вона? А я сидів, сидів, аж спати захотів. Та не знаю, що робити, чи додому йти, чи тут старостів дожидати. Та додому йти. Уяду, а гадай, що в мене? Ці чи лиська? Та йди собі геть, ці, тільки відчепись. Правильно гадала, ці. Один, два, три, сім, 15, усі. Бать, який козак, а лічити не вмій. Ух ти, промишаку, ти чого з моєю дівчиною стоїш? Ти чого дивишся на неї? Чи, може, ще й говориш до неї? Я тобі дам стільки, а не кисниці рогеч! Але ух ти! Цур тобі! Я тобі сейчас усю хоч пальцями не троньте, а ще я тобі зроблю! Ти мені зробиш? Ось тільки хоч трань мене пальцем, та я як закричу! Цур на тебе, дурний! Кажу тобі, не кажись до людей, то я тебе не займатиму! І то з яких ще я за таких людей в'яжуся? Кажу тобі, не в'яжись до Уліани! Вона не хоче за тебе! Дарма! Вона каже, що лучше з мосту та в воду! Дарма! Вона каже, що буде пропащою за тобою. Дарма! Вона каже, божевільний, завіжений, дурний. Дарма, дарма, дарма. І я тобі кажу тим, що дарма. Хоч вона й плакатиме, хоч вона й ридатиме, хоч вона й з мосту та воду, хоч вона й здохне, то мені дарма, аби тільки пішла за мене. Ну що ти з дурним будеш говорити? Що йому не кажи, а він своє? Шукай собі іншу дівчину, Уляна не хоче за тебе. Ти теж її вражої матері візьмеш. Ми вже старостами обходили усю Юрчиху, усю Грушківку, усю Осоту, хоч би де, хоч би маленька. Хоч би не вірненька, нема ніде, наче затянися. А чого ж вони за такого парубка та й не йду? Кажуть, що дурний. Дурний, цур його, ось як кажуть. Де їх усіх розумних на їх набереш? Так і люди всі переведуться. За дурних не хотять, а розумних ніде взять. От так усі люди. І повиздихають. Послухай, стецю. Ану, дивися. Нас двоє, а Уляна третя. А я четвертий. І, дивись. Нас двоє, а Уляна третя. А я четвертий. Стецю. Я і ти. Нас двоє, а Уляна третя. А я ось такий малесенький, четвертий. Ну що ти з дурнем будеш говорити? Уляно, Уляно, іди обідати, а якщо я там скидку, то й його забираю. О, обідати, а то ж поїду
мені, будь ласка. Візьміть і ви усю, там, попрозуєте собі. Спасибі, спасибі, що привітали. А то господарка вже... І наступного року завітайте до нас. Дякуємо, дякуємо вам. Що згадала Бростівського? Бачу, що чула. Привіт. А я думаю, чого ти за нього згадала? Хотілося побачити. А ти, що зайшов до нас у світлицю. Добре. Добрий вечір, шановні господарі. Доброго вечора. Ти вода, ти вода.
Дякую вам! Дякую вам! А ви привітали і господиня привітали! І господиню не забули! Я цю кошу. Щасливої дороги! Винагород, як Господь Бог, сусідкою. Та я вже цю кляту пороску.
та обминаю десятою дорогою, все одно зачепи. Хоч би я й під землею лежала, і там би знайшла. Аго! Ти вже там набалакалася? Людоньки, а ще вона що мені зробила? Копну сіло, в мене вкрала сіна. Та навіщо мені твоє те сіло? Тьфу на тебе! Ух, моя ненько, так ти на мене тьхукаєш? Та я тебе зараз як візьму за твій бачу, та я брязну в тебе, що я тебе попилася. Люди добрі, та подивіться, от тут посильна як та слива. Дивись, яка, зараз як трісну, то я тебе попилася. Та годі вам людей смішити, та ще й напередодні нового року. Кумось, та й правда. Серденько моє, та ми ж з вами, от коли в сусідстві, одне на одного й брешеш не сказав, а це заходилися удвох, як ти навіжені. Ой, та й правду ви кажете, жили ж як не знаю, як в злагоді в мирі, да? А що з нами таке сталося, я не знаю. Ой, та не сердьтеся, та нате ось вам новорічний подарунок, та як святкуєте разом у злагоді. Спасибі ж вам, спасибі вам, господарі, за таку честь, що ви нас прийняли сьогодні на вечорниці. Не будемо більше лаятись, ні. До побачення, люди добрі. До побачення. Жінки як хваляться, то господарі краще сидіть на місці. Ой, не кажи, Микола. Добре, що ти пішла, та робити. Не кажи, так. О, шановне панство, вас від наша трьох циганське. На вокзалі нас багато, прийшли вас вітати. Можу погадати, можу щось узяти і нікому не казати. Ой, Романе, Романе, подивіться, скільки тут людей багато. Якому на долю погадати? Ой, юначе, гарний, молодий. Йде тебе дорога на корпоратив. Але зможеш їх усі пройти. Тільки руку ти позолоти. Розділим, коротше. Йо, отлично. Цягання душу звеселяє, та до танцю проситься душа. Yeah.
після цих гостей все там на місці? Чи ні? Микола, цигани, це дуже люди. Ну що, ну що ж, ми дуже дякуємо, що ви завітали до нашої оселі. А ось вам і ваші гостинчики. Пригощайтеся без корзини. Це цигани, не беруться. Дякуємо вам, наші дорогі, що ви завітали до нас. Не забудьте наступного року. Так, так і так. Ну що, до побачення, дякуємо вам. Дякуємо. Гарно розвеселилися. Розвеселили ж усіх. Микола, а ну гляньте то. Хто тут до нас сіде на нашій вечорниці? Чи не голова села наша Ліна Іванівна Душейко? А от то запроси, то запроси. Ліна Іванівна, заходьте до нас у світлицю. Та поколядуйте ж нам, будь ласка, просимо вас. Дуже просимо. Добрий вечір. Добрий вечір. Думаю, ну що ж там так сильно весело? Там, навірно, господарі і господиня такі щедрі. Мабуть, треба привітати. Ну, дозвольте і колядувати. Колядуйте, наш дорогенька. Щедрий вечір, добрий вечір. І дорослим, і малечі. Щастя, і радості, і любові, щоб завжди були здорові. Уже. Я ж тут так щедрую, а ви щось розвернулися і пішли, і пішли. Там не пішов шукати, що чим же пригостить така людина. Хай щедрівки скрізь лунають, щедро тут і там. Скрізь, по всьому селу. Я вітаю вас і привітаю всіх гостей. То я так і думаю, що... Дорогі друзі! Дозвольте привітати вас із святами прийдешніми, із світлим, радісним Новим Роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий Рік принесе вам щастя, добробут, мир, злагоду. Господь нехай оберігає вас завжди і дарує вам довгі-довгі роки. Я вірю в те, що разом ми здолаємо всі труднощі, які є. Завжди-завжди своєю життєвою мудрістю ви будете допомагати на всі нові звершення і на гарні справи. Нехай завжди над вашою оселею світить яскрава різдвяна зірка, щоб у ваших душах було тепло, в серцях була любов, щоб здорові були ви і ваша родина. Ну і, звичайно, миру нам на цій землі. Дякую. Дякую. Щедрим господарям і господині. Дякую. Приходьте наступного ж року до нас. Так будемо горілку варити. Ти ніколи не змовчиш. Ну ніколи. Ну, що є, то є. Та є ж такого, а є. Ну що ж, а які ж у нас талановиті і чудові сільські аматори. Ви зараз їх почуєте. Вони також прийшли до нас на вечорниці. Отже, Миколо, давай сядемо тут та послухаємо їх. Ге? Опа.
Ну, а ми запрошуємо юну співачку, нашу світлицю, Валю Захаренко з піснею «Зима». Софійка Захаренко. Зустрічаємо! Ласки,
чекати з нетерпінням. Молодець. Всі ми родом з дитинства і любимо всі ми подарунки, а особливо любимо, коли до нас приходить Святий Миколай. Разом із Миколою Борисом. Зустрічайте! Why?
культури Вікторія Шумілова. Зустрічайте вархливе молодість. Кохала осінь. Ну що ж не кажіть, але завжди після теплої золотої осені приходить царівна зима.
Thank you.
Дякуємо, Наталочко, що ти подарувала нам новорічний настрій, так, Мангола? Дорогенька, але всі дорослі люблять солодке. Так, їж, насолоджуйся, дякую. Дякую тобі за новорічне привітання. Ну що ж, зараз знову ж таки про новий рік та про неї ж таки про зиму. Пісні у виконанні Миколи Бориса. Зустрічаємо! Навколо сріблястого від снігу і мрій, і для мене у шарі свої. І сани несуть нас у ніч новорічну, так солодко-солодко, щедро й незвично. Новорічний сон, новорічна ніч, моя стара зоря, що летить навстріч. Новорічна ніч. Наче зимом кришталеві бокали, і ти притулялась до мене щукою, по коню летіли стрілою швидкою. Я люблю свої бриї, вам не серце на ній, наче так вилітає з грудей. Значу, я вас кладі на жом серце.
чудове новорічне вітання. Мир обов'язково буде на нашій Україні. Наталочка, ти до нас. Я думаю, нас не засудять за те, що ми споїмо молодь. Так. Але вісні. Це до цукерич, якщо б тобі ж не стали перегонити. Так, вісню заспівала про мир. Приходь, на нас іще не забувай, не минай нашу хату. Оце ще що. Дома, дома заходьте! Колядуйте! Дуже просимо! Різдво з колядкою хай завітає і щастям вас благословляє. Пасла, пасла, за голубила.
ми давно чекали. І ось прийшов цей довгожданий час. Тож з Новим роком, косарчане! Ми щиро всім вітаємо вас! Хай вам весело живеться, хай задума не збувається, щоб ніколи не боліли, щоб нічого не хворіло. Хай завжди вам щастя в'ється, хай завжди, хай добро в сім'ї ведеться. 2020 рік – це щаслива мить, хай же в ньому вам щастить. Море сміху я бажаю, з Новим роком вас вітаю і бажаю довго жити. Сало їсти, не тужити! Ми спимо, смарку, пари, пана.
прошу, йдем з того пішов. Пригощайтеся, ви були свій. Пригощайтеся та приходьте наступного року. Дякуємо вам. Дуже раді, коли бачите. Дякую. Дорогі друзі, дорогі односельці, весь наш аматорський колектив, я всіх запрошую сюди, тільки аматори до себе, будь ласка, підійдіть. Ми вас вітаємо з наступаючими святами. Нехай ці свята будуть вам веселими, щасливими, казковими, радісними. Нехай збуваються всі ваші мрії, всі ваші надії. Нехай рік мишки, принесе у ваш дім, у ваші оселі добро, добробут, благополуччя. Нехай Господь Бог посилає вам здоров'я у вашій сім'ї. Бережіть себе, бережіть ваші родини. З Новим роком вас! І ще я хочу висловити велику вдячність нашим незмінним спонсорам. Це Володимиру Максимовичу Бойку, а також Миколі Миколаївичу Мельниченко. І ще хочу сказати велике спасибі сільському голові Ліні Івані за те, що нас завжди підтримує, завжди іде нам на зустріч і допомагає. Спасибі вам велике. Всі бажають щастя на землі.